Привіт усім! З вами Оксана Пекун. І я хочу поділитися з вами враженнями від одного з моїх улюблених свят. Це зелені свята. Саме у цей день у мене на батьківщині, а народилася я на Тернопільщині, у місті Тернопіль, прикрашали усі оселі зеленими листочками, листочками дерев і, звичайно ж, вінками, вінками з квітів. Додавали до вінків ромашку, любисток обов'язково, щоб вас любили, чабрець, що обов'язково, і ще додавали м'ятку. Такі пахощі стояли унікальні. Дуже гарно було. Люди святкували прекрасно, співали пісень. А ще я пригадую, що ось вже коли я почала співати, ми знімали на зелені свята мій кліп на пісню «Зеленклен». Що цікаво, ми водили хороводи, співали пісень і на мене діли вінок. І уявіть собі, з вінка на мене падає кліщ. І впивається мені так боляче-боляче. Я ледь не заплакала, але витримала, я ж артистка, я витримала і в кінці пісні, коли режисер каже «Ну все». Дубль знято. Ми знімаємо з мене вінок і уявіть собі, починаємо видирати з мене того кліща. Це так було боляче, але запам'яталося на все життя. Тож я, дорогі друзі, бажаю вам гарних вражень, а ще прекрасного перегляду наступного фільму.